Батьківщина квітуча та багата. Такою зобразили діти Україну на малюнках. І все це через справну сплату податків. У конкурсі «Майбутнє країни. Очима дитини» змагалися більше 11 тисяч школярів. У трьох категоріях – художні, літературні твори та комп'ютерна графіка – визначили 18 переможців. З них двоє – з Черкащини. Аби нагородити учасників, фіскальники об'єднали Схід та Захід. На онлайн-конференції вручали переможцям подарунки та грамоти. По тому на місцях відзначили регіональних конкурсантів. Вигляд того, як ми з вами будемо жити подалі, як ми будемо, як суспільство буде існувати, як будуть сплачуватись податки, на які нужди ці податки будуть витрачатися, і особливо важливо, щоб вони витрачалися на наше майбутнє, на наших дітей. Головна ідея – це податки очима дітей. І мені здається, що це один з найскладніших конкурсів, який тільки може випасти на долю дитини, тому що спробуй подумати про таку не поетичну і нібито не художню річ, як податки. Але ви зуміли це зробити. Своїми кроками, своїми роботами ви просуваєте нашу Черкащину на терені нашої України. Це дуже добре. Я зобразила дівчину Україну, яка вона квітуча, щаслива, коли сплачує податки.